Кафедру пропедевтики педіатрії Одеського національного медичного університету очолює професор Олена Олександрівна Старець, доктор медичних наук, автор близько 150 наукових робіт, серед яких 15 монографій та навчальних посібників. Експерт і член робочих груп Європейського офісу ВООЗ і ЮНІСЕФ. Кафедра працює на базі багатопрофільного медичного центру «Університетська клініка». Тут навчаються майбутні лікарі, виконуються дисертаційні роботи і впроваджуються нові досягнення науки в практику. Кафедра пропедевтики педіатрії є кафедрою, на якій студенти, починаючи з другого курсу, вивчають педіатричні дисципліни. Це одна з клінічних кафедр педіатричного профілю. І клінічною базою нашої кафедри є педіатричне відділення багатопрофільного медичного центру нашого університету. Завдяки цьому наші студенти мають змогу вивчати педіатрію безпосередньо біля ліжка хворого. Ще однією з родзинок нашої кафедри є наше оснащення. Кафедра оснащена дуже гарно симуляційним обладнанням. Обладнанням, що дозволяє студентам опановувати навички з ультразвукових досліджень, рентгенологічних досліджень, безпосередньо спостерігати за наданням медичної допомоги у відділенні інтенсивного нагляду. І це дає нам можливість створити комплексне уявлення про надання медичної допомоги у студентів, починаючи з другого курсу. На нашій кафедрі студенти починають на другому курсі з практики з догляду за хворим. Потім на третьому курсі вони вивчають таку дисципліну, це початкова дисципліна з педіатрії, пропедевтика педіатрії. Далі на четвертому і п'ятому курсах у симуляційному класі вони займаються невідкладними станами взагалі в педіатрії і у неонатології. І на шостому курсі ми завершуємо вивчення нашої педіатричної дисципліни. На нашій кафедрі студенти вивчають як обов'язкові дисципліни, так і курси за вибором. Це симуляційний клас кафедри пропедевтики педіатрії Одеського національного медичного університету. Дійсно, його можна порівняти з серцем кафедри. Тут знання студентів перетворюються на практичні навички та компетенції. Враховуючи той факт, що пацієнти – це діти молодшого віку та немовля, деякі з навичок просто неможливо відпрацювати та опанувати біля ліжка хворого, особливо якщо лікарі стикаються з рідкісною патологією. Є такі навички, які неможливо опанувати біля ліжка хворого завдяки тому, що ця патологія зустрічається, наприклад, дуже рідко. Або це не дуже доречно з етичної точки зору. Наприклад, ми навчаємо тут у симуляційному класі студентів другого курсу доглядати за колостомою. Дітей з колостомами ми зустрічаємо дуже рідко. Це рідкісна патологія, це рідкісний метод лікування. Але наші студенти повинні мати такі навички. Тут у симуляційному класі ми навчаємо студентів четвертого курсу навичкам і даємо їм важливість опанувати компетентності, тобто набути досвіду з надання невідкладної допомоги. Симуляційний клас ми використовуємо як в наших обов'язкових дисциплінах, так і в курсах за вибором. Так, у цьому році ми зрозуміли, що є необхідність у створенні нового курсу за вибором – це основи тактичної медицини в педіатрії. І ми почали навчати тут студентам алгоритмам тактичної медицини з застосуванням симуляторів та манекенів. Симуляційний клас оснащений 7 манекенами та симуляторами, які відрізняються по віку, це від 0 до 10 років. Вони такі також відрізняються рівнем реалістичності від самого низького до
самого високого, сьомого рівня реалістичності. І ці дуже реалістичні симулятори дозволяють симулювати ситуації надання невідкладної допомоги при зупинці серця, при анафілаксії, в пологовій залі новонародженому, який народився в асфіксії, тощо. Це симулятор новонародженої дитини. Викладач завдає параметри дихання, серцебиття, кольору шкіри цієї новонародженої дитини. І правильне, вірне надання допомоги цієї дитини дозволяє продемонструвати навички надання невідкладної допомоги в пологовій залі новонародженій дитині, яка народилася у тяжкій асфіксії. Це дуже важлива навичка і тільки така симуляційна технологія дозволяє її опановувати. Це манекен новонародженої дитини, який дозволяє відпрацьовувати значну кількість навичок як з догляду за дитиною, так і навичок, які вивчають студенти третього курсу на практиці з сестринської практиці. Я вже казала, що деякі навички неможливо опановувати на дитині. Це, по-перше, неетично, і ми розпочинаємо відпрацювання цих навичок застосуванням манекенів. Це ще один високотехнологічний, високореалістичний симулятор, на якому ми відпрацьовуємо навички з надання допомоги дітям зі станами, які загрожують життю. Зрозуміло, що ці алгоритми неможливо опановувати без застосування ось таких високотехнологічних симуляторів. Ці знання рятують життя, і це повинні бути не тільки знання, а навички і компетенції, які базуються на власному досвіді людей, які будуть надавати цю медичну допомогу. І єдина можливість опанувати ці навички і компетенції – це симуляційний клас. Цей манекен дозволяє відпрацювати навичку надання допомоги дитині з аспірацією стороннього тіла. У зв'язку з війною і військовим станом, у зв'язку з тою небезпекою, яка виникла для життя і здоров'я, у тому числі і цивільного населення, і дітей, виникла необхідність в опануванні нових знань і навичок, яких в нас не було до того, тому що ми не стикалися з ситуаціями, коли діти отримували ураження бойовими факторами. Тому ми розробили новий курс за вибором для студентів, який базується на опануванні навичок тактичної медицини з боку застосування цих навичок для надання допомоги дітям. І цей курс, він дуже на часі сьогодні, і ми вважаємо, що це дуже важливо дати нашим студентам ці знання, а головне – практичні навички. Наші викладачі, вони сертифіковані Американською організацією з надання тактичної допомоги на ЄМТ. Окрім того, наша кафедра є освітнім партнером Американської асоціації з надання тактичної допомоги TECC. І наша кафедра отримала ліцензійну згоду цієї організації на проведення цих навчальних курсів. Тому ми, окрім того, що це елемент нашої навчальної програми, ми можемо видавати студентам нашим сертифікати цієї організації на ЄМТ. Активний розвиток і впровадження нових технологій в освітньому процесі дозволяє не тільки якісно оцінити рівень отриманих знань студентів, а й зробити моделювання основних етапів лікувального процесу. Уявити інноваційну освіту, яка не супроводжується симуляційними технологіями в навчанні, наразі неможливо. Тому освітній процес в Одеському національному медичному університеті розвивається згідно міжнародним стандартам.